Квиток в один кінець. У соцмережах сирійці газуються російським паспортом. Тож, як і чому сирійці отримали громадянство? Не так усе і складно. Росія проводить рекрутинг потенційних бойовиків для війни в Україні. Спочатку чоловікам пропонують роботу охоронця в Якутії чи в Бурятії, потім заманюють на більш високооплачувану роботу. Відбувається це через посередництво ПВК, чому так званих, тому що, звичайно, це ніякі не приватні компанії. Структури російських спецслужб, які за російські державні кошти вербують найманців у світі. Так, мова зараз іде про Сирію, зокрема, де навчання закінчують вже тисячу сирійських найманців. Навчання відбувається і в Сирії, і в Росії. Потім найманці отримують громадянство РФ, місце в армії та гроші. 1,5-2 тисячі доларів на місяць. Так їм обіцяють. Ну, насправді, не поодинокі випадки, коли ці виплати або затримуються, або не виплачуються, або привласнюються командирами. Зрештою, коли вони вже потрапляють на територію Російської Федерації, а тим більше в зону бойових дій, це люди, які вже самі собі не належать. На війні росіяни відправляють сирійців на м'ясні штурми. І те, що на них чекає в Україні, уявити нескладно. Смерть, поранення, травмування, бути зниклим безвісти, в кращому випадку полон. А хто ж ті люди з далекої Сирії, які готові їхати вбивати українців? Вони не мають якоїсь роботи серйозної в Сирії, не мають якихось статків. Чи будуть вони стануть нагодою для росіян? Ну, звісно, стануть. Це буде гарматне м'ясо, яке буде послати на обій. У росіян великі втрати в живій силі і проблеми з мобілізацією. До президентських виборів посилювати їх не хочуть. Тому і роблять ставку на іноземців. Чому саме Сирія? Бо там є російська присутність, російський режим допомагає сирійському режиму триматися при владі. Росія допомагає і армією, і грошима, і ресурсами. І у Башара Асада є така відповідальність перед президентом Путіним. Крім сирійців, росіяни кидають на український фронт вихідці з країн Середньої Азії. Перед тим щедро роздають їм паспорти із двоголовим орлом. Ельвіна Сидбулаєва, Валерій Рябченко, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».